Мої вітання, ви дивитесь АТВ, і як завжди у проєкті «Влада Сумчана» ми спілкуємося з сумським міським головою Олександром Лисенко. Вітаємо вас, Олександр Миколаївич. Вітаю вас. Хочеться почати сьогоднішню зустріч з розмови про, як кажуть, наболіле, найскладніше, найстрашніше, про те, що говорять сумчани. Від п'ятниці більш жорстким став карантинний режим в нашому місті. Від учора з'явилася інформація про те, що ситуація критична. На сьогоднішній день наскільки реально складною є ситуація і які заходи сьогодні вживає міська влада для того, щоб запобігти розповсюдженню інфекції? Критична ситуація, вона тому, що дійсно кількість ліжок зменшується і можемо сказати, що сьогодні вже кількість ліжок немає вільних ліжок в наших лікарнях. Ну чому немає? Тому що у нас збільшення захворювань йде кожен день, це більше 200 осіб. Ми почали приймати жорсткіше рішення після того, як у нас один день був 330 хворих і 40 було госпіталізовано за один день. Після цього ми зрозуміли, і, до речі, і медики про це кажуть, наші головні лікарі, про те, що хвороба проходить набагато складніше. Хворіють зараз більше людей, які потребують госпіталізації. Тобто враження легенів велике. І це інший штам. Це навіть не англійський штам. Це вже південноафриканський штам, який має захворюваність, відсоток захворюваності збільшений на 30%. Втричі швидше людина може захворіти. І, до речі, також інкубаційний період уже 3 дні. Ми розуміємо, що без збільшення і можливостей лікування, тобто без збільшення ліжок, і ми кажемо, що у нас ліжок немає. Ну тому чому таке відбувається? Тому що кожен день ми зараз відкриваємо вільні ліжка. Ми знаходимо вільні ліжка кожен день. Який у нас сьогодні є для цього ресурс? Ми позавчора відкрили 25 ліжок в 5 лікарні. Ми на сьогодні готові відкривати кожен день по 10 ліжок. Це може відбуватися тиждень. Тиждень можемо 10 ліжок кожні в 5 лікарні відкривати. Потім у нас буде 4-та лікарня. Через 2 тижні ми будемо готові відкрити іще 100 ліжок в лікарні номер 4. Я кажу про перспективи, я кажу про те, що відбувається кожен день. Але якщо кожен день буде додаватися 40 хворих, то я думаю, що львівська ситуація, ситуація Буковелі, ситуація Івано-Франківська, Чернівців, Києва, у нас буде повторюватися. І тут уже ми просто повинні самі для себе вирішити, чи ми розповсюджуємо інфекцію, чи ми зупиняємо інфекцію, розриваємо ланцюжок, і це ми повинні зробити разом. Не йти на чешку жарити шашлики на вихідні, а потім писати в Фейсбуці, що не вистачає ліжок, що ж мені робити. Я думаю, що треба цих, хто не розуміє, це треба поїхати в 5-ту лікарню, подивитися чергу з швидких, поспілкуватися з екіпажем і поспілкуватися з тими людьми, хто сьогодні каже, заберіть мене, будь ласка, в лікарню, а йому кажуть, треба почекати. Або той, хто приїжджає в лікарню і дивиться, що там відбувається, коли нема сьогодні медсестер і не вистачає лікарів. І чому ми відкриваємо в 4-й лікарні центральний корпус? Ми переводимо інфекційне відділення в центральний корпус, тому що там більше 100 ліжок можна, а там тільки в інфекційному відділенні, тільки в окремо приміщенні на території 4-ї лікарні, тільки 32. Чому? Тому що ми можемо тією ж самою кількістю лікарів обслуговувати більшу кількість пацієнтів. Олександр Миколаївич, більших заходів по обмеженню не буде, не планується вживати в місті? Ми не можемо надіти кожному маску, ми не можемо зробити це фізично, я маю на увазі. Якщо людина не хоче, у нас деякі сперечаються в транспорті ще. І таке ще буває. Тому вибачте, але превентивні заходи поліції і наших контрольних груп будуть. І вибачте, штрафи 255 вони будуть. І будемо ловити, будемо спілкуватися, але будемо і штрафувати. Я думаю, що це всі повинні зрозуміти. Наприкінці минулого тижня всі сумчани чекали рішення комісії ТПТНС про завершення опалювального сезону. Говорили про те, що вже відкривають квартирки у своїх вікнах, говорили про те, що вже жарко, але на сьогоднішній день, чи є інформація про те, коли буде завершено опалювальний сезон і як будуть люди, які проживають в зоні обслуговування котельні північного промвузла, чи матимуть вони гарячу воду? Тому що ми всі пам'ятаємо,
а як було минула річ? Важлива ситуація, можу сказати, значить, по опалювальному сезону. З 9 числа ми припиняємо опалювальний сезон, починаємо відключення. З 10 числа вже опалення буде вимкнено. Що стосується гарячої води. Ну, до речі, чому ми приймаємо таке рішення? Добова температура плюс 8. Я думаю, ви бачите, що у нас 10-го у нас вже буде 11, 12-го у нас буде 10-11 градусів, 11-го буде 14 вже, і 14 також і далі буде, і потім 13. Тобто наша температура дозволяє це зробити. Єдине, що ми не відключаємо в лікарнях, ми не відключаємо в дитячих садочках. Рекомендація – це 14-15 відключення, але за заявою головного лікаря. Тому є північна сторона, є палати, які не обігріваються за рахунок сонця. Я думаю, що це дуже правильно. І от в школах також ми відключаємо. 7 квітня вже опалення в школах не буде, тому що ми розумієте, що діти зараз на дистанційному навчанні, тому це рішення вже прийнято. Що стосується гарячої води. Гаряча вода в Карпатському мікрорайоні тепер на території КСПУ буде. Яким чином вирішується ситуація? Ситуація вирішується шляхом їх домовленості, заключення відповідних договорів, технічних можливостей, до яких ми дійшли, тому що в минулому році мною ще було дане доручення після початку опалювального сезону, тільки почали, я говорю, друзі, тільки буде завершення опалювального сезону, гаряча вода в Кубанському районі повинна бути. В позаминулому році гарячої води не було. В минулому році нам обіцяли з 15 квітня, з 15 травня, з 15 червня і так далі. І потім ми її отримали тільки в вересні місяці. І то, щоб всі розуміли, в вересні місяці, ще коли до початку опалювального сезону, гарячу воду в мешканцях Карпатського мікрорайону поставляло Сума Теплоенерго. Ми тоді вже почали цю роботу, але тоді єдине, що не було домовленості щодо оплати і розрахунків. Тому що ви знаєте, що кошти збирало КСПУ, а Теплоенерго постачало воду. І розрахунки зупинялися на відповідному, незрозумілому для обох господарюючих суб'єктів рівні. Сьогодні ситуація вирішена повністю, рішення виконавчого комітету прийнято, Сума Теплоенерго буде надавачем послуг, Сума Теплоенерго буде отримувати кошти в міжопалювальний сезон. Я хочу зняти всі інсинуації, хто там мені каже, що ви знаєте, ми там не даємо можливості КСПУ розвиватися, працювати. Їм дуже невигідно, у них складна ситуація, вони не можуть це робити, і для них треба додаткове фінансування, щоб це зробити навіть для початку. Минулого разу, коли ми з вами зустрічалися за цим круглим столом, ви демонстрували перелік доріг в місті Суми, які з настанням теплої погоди почнуть ремонтуватися і першочергово. На сьогоднішній день чи почалися вже роботи? У нас ще деякі тендери відбуваються. Зараз ми сьогодні об'явили тендер також по Лужпи. Я думаю, що протягом місяця вже буде переможець, і ми будемо, може, через місяць бачити вже підготовчі роботи, а може вже і інші роботи, які вже безпосередньо виконуються по Лужпи. І це для нас дуже принципово і важливо, тому що це велика вулиця нашого міста. Що стосується по інших вулицях, то сьогодні вранці ми десь працювали з 7 години до 9, 2 години, це об'їзд по місту, ми дивилися про деякі об'єкти, які ми планували. Я думаю, що ці об'єкти не будуть змінюватися. Єдине, що сьогодні є думки все ж таки щодо капітального ремонту вулиці 20 років перемоги, це її розширення. Також зараз там готується проєкт, буде тендер відповідно. Це єдиний об'єкт, який ми ще додатково вносимо. Всі інші об'єкти, ми готуємося до їх виконання. Я думаю, що принципово для нас, щоб у нас місто Суми, як я завжди казав, і буду казати, щоб було містом рівних доріг, але не тільки дороги і тротуари ми готуємося. Ми вже почали підготовчі роботи по тротуарних об'єктах. Я слідкую за, бачу про початок об'єкту, слідкую інформацію в Фейсбуці, бачу, коли мешканці пишуть, від компресорного до ринку, там вже почали ремонт до ринку, ремонт тротуару, там видалення відбувалося дерев, комунікації там зараз замінюють, тобто бачили. Оці вже, тротуарні об'єкти ми зараз також побачимо, як і дороги. Олександр Миколаївич, якщо вже дороги будуть зробленими, то сумчани, вони вже побачили перші нові 9 тролейбусів, які вже поїхали по місту, вже користуються
сучасним сервісом від перевізників. На сьогоднішній день яка перспектива розвитку міського транспорту надалі? Ви говорили про те, що ще 10 тролейбусів надійдуть. Чи з'являться нові автобуси, нові маршрутки на маршрутах міста? І, зокрема, цікавить, ну якщо ми вже заговорили про тролейбуси, цікавить, ви вчора на апаратній нараді сказали про два нових маршрути тролейбусних. Ми плануємо відкрити два нові маршрути. Це один маршрут буде сполученням автовокзал, він буде кільцевий, через вулицю Проспект Курський, Ковпака, автовокзал, через Білопільський міст, через міст по вулиці Чернігівській. Це маршрут буде такий кільцевий, ми його називаємо «Мале кільце», тому що «Велике кільце» це повинно бути через 20 років перемоги продовження, але це у нас вже це перспектива. Але цей мікрорайон буде поєднувати якби і лікарні в тому числі, тому що він поєднує вулицю Троїцьку, об'єднає. Він буде через залізничний вокзал рухатися, потім він йде на Ковпака по проспекту Курському, тобто четверта лікарня, і потім він йде на Ковпака до лікарні, дитячої лікарні обласної і обласної, обласної лікарні дорослих. Це також маршрут, який просто об'єднає Ковпаківський, з'єднає Ковпаківський мікрорайон через вулицю Чернігівську. Тобто Білопільська і Ковпака Курський будуть з'єднані між собою. Ми будемо будемо задіювати з врахуванням і використанням все ж таки наших можливостей по автономному ходу тролейбусів, тому що у нас є ці можливості, у нас вже багато маршрутів, які ми використовуємо без урахування тролеї. Тобто без будівництва тролеї цей маршрут буде вже задіяний. І другий маршрут – це з вулиці Інтер, це буде також до ринку, а можливо також до автовокзалу. Вулиця Інтернаціоналістів – це кінцева біля Чешки. Там у нас немає також тролеї. Біля нових будинків. Біля нових будинків, щоб розвантажити вулицю Героїв Крут, щоб мешканці рухалися також нашим комунальним транспортом, нашим тролейбусом. Не по тільки Героїв Крут виходили, а також ті мешканці, які живуть на Інтер, вони будуть з Інтера їхати на проспект Лужби, по Сірка, він буде виходити по Харківській і в сторону центрального ринку. Можливо, він буде робити кільце на центральному ринку, вони зараз ще схему допрацьовують, а можливо, буде рухатися на автовокзал. А це дасть можливість розвантажити міський транспорт, додаткові маршрути? По-перше, розвантажити, а по-перше, це дасть можливість комфортно пересуватися мешканцям, тому що оцієї черги на кінцевий Героїв Крут її точно не буде. Хоча зараз її вже немає, ми навантажили транспортом нашим і 14-й маршрут, ми плануємо, до речі, також задіяти це Героїв Крут аеропорт. Також там будуть додатково тролейбуси вже повинні рухатися. І ви бачите, третій, четвертий маршрут ми також ввели, вони зараз рухаються вже нові тролейбуси. Ну, коли ми отримаємо ще 10, я думаю, що ми додатково навантажимо ще деякі маршрути кількістю відповідних. Це Прокоф'я обов'язково буде задіяна, більша кількість тролейбусів буде направлена туди. Що стосується подальшої розвитку нашого транспорту, я думаю, що всі повинні розуміти, що просто банально закупівлю транспорту ця ситуація не вирішує. Треба вирішувати комплексно. Треба сьогодні і електронний квиток, і ми вже сьогодні готові оголошувати тендер на виконавця даних робіт, хто буде цим займатися. І також, звісно, і схема руху, тому що, я думаю, що треба вже, все рухається вперед. Деякі маршрути, можливо, треба зменшувати, деякі маршрути треба збільшувати. Люди сьогодні більше купують легкових автомобілів. Тобто ми повинні дивитися на завантаженість центру нашого міста. Можливо, ми змінимо ситуацію там з діаметральної на радіальну. Поки що про це не йде річ, дискусія йде. Будемо радитися з мешканцями. Якщо говоримо про транспорт, про нові маршрути, це додає зручностей для мешканців обласного центру. Але ж головна зручність для жителів міста – це їх будинки і територія навколо них. Зараз хочу запитати про прибудинкові території. Програма триватиме. Скільки коштів, як заплановано, чи вже йдуть роботи? Програма відновлення прибудинкових територій, як мешканці і пенсіонери називаємо ініціатива «Євродвір», вона існує, і це вже не традиція, це правило нашого життя. Ми повинні з вами мати нормальні, рівні прибудинкові території, щоб наші діти, щоб дорослі, щоб літні люди нормально могли вийти з свого будинку і рухатися, і знаходитися там. Це і
лавочки, це і урни. Це вже не тільки дорога або підхід до під'їзду, це і вимощення навколо будинку, тому що це рятує сьогодні будинок, тому що вода не підходить під фундамент, вода не підходить в підвальне приміщення, і це рятує будинок, продовжує термін його експлуатації. Також це і комфорт, тому що це і дитячі майданчики, це і також і відведення дощової води, щоб вона не стояла. Ну, це просто вже комфорт, і цей комфорт повинен бути завжди, і його ніхто не зупинить до тих пір, поки останній двір у нашому місті не буде зроблений так, як це повинно, згідно не тільки ДБНів, а нормального, комфортного сприяння нормальних житлових умов. Скільки на цей рік? В цьому році 50 мільйонів виділено на цю програму. Об'єктів у нас десь більше 60 буде. Це перехідні з попередніх років чи нові? Ні, це не всі перехідні, це нові об'єкти. Єдине, що можу сказати, що хто себе не побачить, ми в цьому році зробили, там, що оприлюднили одразу всі списки, щоб люди побачили, спокійно чекали, поки до них вийдуть і вже не писали в Фейсбуці. А ті, хто себе не побачив, щоб вони зрозуміли, що ми хочемо зробити трирічний список, для того, щоб люди бачили, що в наступному році, ще через рік. Ну, тут, до речі, все залежить від депутатів, тому що депутатський корпус тільки сформувався. Це перший якби, їх каденція така по формуванню бюджету. І депутати сьогодні, щоб всі зрозуміли, як і міський голова має право сьогодні на два ініціювати два двори. І кожен депутат сьогодні ініціює два двори. Це максимально. Чому у нас 42 депутата, а повинно бути 84, але у нас трошки менше, тому що ми плануємо все ж таки по другому півріччю додати додаткове фінансування виділити і все ж таки вийти на цифру 80. Я думаю, що це буде зроблено. Ну, не всі депутати якби на своїх округах планують двори, тому що тих, хто вже поробив двори на своїх, ніж у них поробили на території, тому трошки менше дворових територій. Але я думаю, що ця проблема буде і далі вирішуватися, і прибудинкові території будемо ремонтувати разом з комунікаціями, з усіма потрібними умовами. Ми вам дякуємо за розмову. Нашим глядачам нагадаємо, що в програмі «Влада Сумчана» ми спілкувалися з сумським міським головою Олександром Лисенком. На сьогодні все. Втім, лишайтеся з АТВ, де завжди актуальна, тематична і вчасна інформація. Все добре.